Загальні правила Ukraine та положення. Почай зараз секунду. Загальні правила. Ви впевнені? Так, я впевнений. Що пробачте? Ви хоч розумієте, що ви самі написали? Я з вами розмовляю з повагою. Я до вас ставлюся на ви та задаю вам питання, чим ви не згідні. Якщо ви не згідні, зверніться на форум. Я адміністратор, я повинен з вами розмовляти на ви, і ви повинні з мною розмовляти на ви. Тоді приємної гри, якщо не згідні, зверніться на форум.